У селі Орловець Городищенської територіальної громади перекинулася вантажівка. Зерно, яке було у причепі, висипалося на узбіччя. 67-річний водій автомобіля ДАВ пояснив, що не впорався з керуванням через технічну несправність. Рятувальники змили пальномастильні матеріали з проїжджої частини та ліквідували наслідки аварії, а поліціянти забезпечили регулювання дорожнього руху. Водія оглянули медики, від госпіталізації він відмовився.